А тепер давайте з вами розглянемо, які саме функції герунді може виконувати в реченні. А саме, герунді в реченні може виступати у ролі підмета. Давайте з вами розглянемо на такому прикладі, як swimming is my hobby. Swimming is my hobby. Плавання – це моє хобі. В даному випадку наш герундій swimming виступає у якості підмета. Підмет у нас swimming, присудок у нас буде is. І ми бачимо, що герундій може виступати підметом у реченні. Далі, герундій може виступати у якості предикативу, тобто іменної частини складеного присудку. Давайте розглянемо такий приклад, як my hobby is swimming. My hobby is swimming. Ми з вами будемо використовувати у кожному прикладі swimming, і ви побачите, що залежно від позиції герундія у реченні, він може виконувати різні функції в ньому і виступати різними членами речення. Повернемося до предикативу. У нас підмет hobby, наш присудок is swimming. А swimming, безпосередньо наш герундій, є частиною складеного присудку, саме іменною його частиною. Далі, герундій може виступати частиною складеного дієслівного присудку після таких дієслів, що позначають початок або кінець дії, таких як start, stop або quit. Давайте розглянемо такий приклад, як I started swimming when I was 13. I started swimming when I was 13. В даному випадку I – це наш підмет, а started swimming – це наш присудок. А swimming – це частина складеного дієслівного присудка. Герундій також може виступати в реченні у ролі додатку. Давайте з вами розглянемо такий приклад, як I like swimming. Тут все дуже просто. I like swimming. I like what? Swimming. В даному випадку наш герундій виступає у ролі додатку. Також герундій може виступати у якості означення. Ми знаємо з вами, що герундій має деякі ознаки прикметника. Саме тому не дивно, що він може виступати у ролі означення в реченні. Давайте розглянемо такий приклад, як my hobby of swimming is very important for me. My hobby of swimming is very important for me. Моє хобі плавання дуже важливе для мене. В даному випадку в українській мові swimming плавання не виступає у якості означення, але в англійській мові виступає через те, що swimming характеризує іменник hobby. Саме тому наш герундій виступає у ролі означення в даному реченні. І остання функція герундія в реченні – це обставина часу, мети або наслідку, так званий adverb modifier. Давайте з вами розглянемо такі речення, як I always go to shower after swimming. I always go to shower after swimming. Я завжди йду в душ після плавання. Я завжди йду в душ коли? Після плавання. I always go to shower when? After swimming. В даному випадку after swimming виступає adverb modifier, обставиною часу. Я йду в душ коли? Після плавання. Таким чином, ми з вами тільки що розглянули, які функції герундій може виконувати в реченні, а саме функції підмета, предикативу, частини складеного дієслівного присудку, додатку, означення або обставини часу, мети або наслідку. Тепер ми з вами переходимо до такої важливої теми, як вживання герундія. І в ній ми розглянемо, як, де і як саме ми використовуємо герундій. Запам'ятайте, що герундій завжди вживається після наступних дієслів, таких як admit, appreciate, suggest, keep в значенні continue, resist, resume, risk тощо.
Просто потрібно вивчити ці дієслова і запам'ятати, що коли ми вживаємо їх, то після них ми завжди ставимо герунді. Не інфінітив, не participle, а герундій.